повірили та перемогли. За кошти програми «Бюджет участі» в Івано-Франківську ремонтують вулицю Уляни Кравченко. Мешканці розповідають, на ремонт дороги чекали давно, адже по ній неможливо було ні пройти, ні проїхати. Зараз роботами задоволені, ділиться мешканка вулиці Вероніка. Я дуже рада, що наша вулиця виграла власне в цьому проєкті, тому що вулиця була в дуже плачевному стані. Під час дощів величезні калюжі були, неможливо було ні пройти, ні проїхати. Дуже часто тут дітки бігають, бавляться, теж не мали можливості ні на самокатах, ні на велосипедах. Поки що роботою ми задоволені, бруківка гарна. Я теж дуже рада, що є ця екобруківка, тому що має можливість вода стікати. Дізнавшись про програму «Бюджет участі», мешканці вулиці одразу подали свою анкету і виграли. Справді було дуже важко, це все було на нервах. Ми просили голосів просто в прохожих людей. Якщо хтось пам'ятає нас, ми стояли під магазином. Багато хто не вірив нам, що ми виграємо, але це в нас вийшло. Про фінансування та плани на наступний рік розповів міський голова Руслан Марцінків. Насамперед хочу сказати, що цього року трошки мали таку затримку з фінансуванням, але незважаючи на це, будемо старатися, щоб всі проекти були реалізовані або були перехідними. Тобто це залежить від підрядників, це залежить від тих умов, які є. Але наступного року плануємо збільшити фінансування, плануємо збільшити суму по дорогах, плануємо також, щоб ОТГ більш активніше долучалися до реалізації цього проекту, а також пам'ятки архітектури. Отже, бюджет участі в 2021 році буде більшим.